Доброго вечора. Для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку стисло про головне. На Миколаївщину насувається негода з сильними морозами. З цієї нагоди в облдержадміністрації скликали термінову нараду. У нас ілюзій ні, нам йде снігопад. У Миколаєві озброєний молодик намагався підірвати гранатою студентів Національного університету кораблебудування. З нового року миколаївські радці надаватимуть нову послугу майбутнім молодятам. Сьогодні додатково розширено перелік областей, де працює даний проєкт, і ми організовуємо започаткування даної процедури на теренах Миколаївщини. Далі про ці та інші події докладніше. Термінова нарада в обласній державній адміністрації. Заступник губернатора В'ячеслав Бонь скликав усіх начальників силових структур, управлінь та відомств, аби разом відпрацювати можливі дії під час негоди. Адже синоптики прогнозують, що саме в ніч на 6 січня відбудуться найбільші опади та заметіль. Перша січневої п'ятниці чекають усі – і комунальники, і силовики, і медики. Адже за прогнозами метеорологів, на Миколаївщину насувається негода. Сніжитиме з першої половини п'ятниці. Вони будуть набирати силу, звісно, з другої половини, навіть першої половини дня 6 числа, починає з наших южних побережжів, це Очакова. І по направленню на Дніпропетровськ. Ну, така траєкторія движення цього циклону. Синоптики звітують, сильні опади у вигляді снігу та пориву вітру вируватимуть на території області понад добу. Після 8 січня опади припиняться. Натомість прийдуть сильні морози. Подекуди сягатимуть 25 градусів. У нас газ, газовики і обленерго працюють в усиленому режимі. По тепловикам я обращусь отдельно к главам администрации, где у нас еще центральное теплоснабжение, и городу Николаеву, да, то есть на контроль своих тепловиков, чтобы тоже в случае порывов усиленный режим дежурства. Проведена специальная противоаварийная тренировка по взаимодействию с службами как других подразделений, так и МЧС области. Дорожники доповідають, в повній бойовій готовності з погодною стихією. 134 одиниці спецтехніки, півсотні тракторів та екскаваторів миколаївських підприємств, понад 3 тисячі тонн піщано-сольової суміші та 2 тисячі відсівів. Немає питань із забезпеченням пального. Особливо зараз ситуацію нагнітати не потрібно, життя покаже, як воно буде, товару достатньо. Главное, чтобы не любой надо справлять. Я думаю, что с этим проблем не будет, если будут расчистить основные подъезды. На посилений варіант несення служби вже з 5 січня будуть переведені рятувальники та правоохоронці. Ми переходимо 5 числа в усилений варіант несення служби. До 10-го поки предварительно, а далі вже буде видно, як будуть складатися погодні умови. Всі сили і средства Главного управління готові до дій по назначенню, згідно своїх повноважень. Проблемних питань у нас немає. Аби не допустити повторення минулорічного снігового колапсу, коли на трасах сотнями застрягали автівки, було прийнято рішення з першими опадами повністю перекрити рух. Першим снігом, з першими сніжинками служба автодорог одразу ж перекриває по основним направленням дорогу. Комунікацію ми з вами говорили, щоб з Херсоном, з Кіровоградом, з Одесою відпрацювали. Совместно с первым снегом сразу же дороги перекрываются. Все. У нас иллюзий нет. К нам идет снегопад. И силовики, и дорожники звертаються до водіїв утриматись від поїздок за місто. Також закликають прибрати автівки з узбіччя шляхів, аби снігоприбиральна техніка змогла повноцінно працювати. Дуже важливо вовремя прийняти рішення об ограниченні передвіження по дорогам області, і ми, в принципі, будем выполнять это решение, ограничивать движение. Я думаю, в принципе, давление, которое будет оказываться со стороны водителя, мы выдержим и не допустим выезда с города. Вже завтра в обласній державній адміністрації голови районів доповідатимуть про підготовку до негоди та ситуацію на місцях. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З настанням холодів найбільше потерпають люди, що опинилися у складних життєвих обставинах. Куди саме звертатися їм по допомогу, де знайти прихисток в морози, розкажуть наші кореспонденти.
Осінній зимовий період 2016-2017 років на території Миколаївської області функціонують 303 пункти обігріву, в яких на даний час для людей без постійного місця проживання в наявності достатній запас продуктів харчування, зимового одягу та взуття. Каждый год распоряжение міського голови по чотирьом районам города, по отделениям городского территориального центра открываются дополнительные пункты обогрева для людей без определенного места жительства. В місцях масового скупчення громадян розміщено інформацію про адреси місць, установ та закладів, пунктів обігріву, де громадяни, які опинились у складних життєвих обставинах, можуть отримати все необхідне. На цей час до пунктів обігріву звернулись 211 осіб, які отримали одяг, взуття та гаряче харчування. На теперішній час я не можу сказати, що дуже багато людей звертається за отриманням цієї допомоги, адже ще немає такого різкого зниження температури, тому що територіальний центр надає допомогу в основному гаряче харчування лише у період різкого зниження температури. Вперше в цьому році для надання допомоги бездомним особам залучено через соціальне замовлення благодійну організацію «Миколаївський центр соціальної реабілітації відновлення». Вона надала для притулку 50 ліжкомісць, представництво інтересів та соціальне патрулювання. На цей час у центрі перебуває 70 осіб. От останні роки у нас не вбиває кількість народу. От на 50 койко-місць, завжди 50 койко-місць зайнято. То зимой, конечно, людей больше, мы не можем всех людей, конечно, всех, кто к нам обращается, мы не можем всех удовлетворить. У зимовий період пріоритетним завданням працівників Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації залишається попередженням замерзання осіб, які опинились в складних життєвих обставинах. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, вже очевидно, що миколаївці зустрінуть Різдво з морозами. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій попереджають про негоду. Так, вже 6-8 січня в Миколаївській області очікується сильний сніг, гуртовини, ожеледиця, снігові замети та сніговий накат. Вітер північний – 17-22 метри за секунду, місцями до 25. Протягом доби 6 січня прогнозується зниження температури до 7-12 градусів морозу. 7-8 січня температура знизиться до вночі до 14-19 градусів, нижче нуля. В день 10-15 градусів морозу. 9-10 січня холодна погода утримуватиметься, протиопади послабшують, а згодом припиняться. Під час снігопадів та хуртовин по можливості не виїжджайте на особистому транспорті за межі населених пунктів. Якщо ж поїздки не можна уникнути, підготуйтесь до неї заздалегідь. Оснастіть транспортний засіб усім необхідним. Бережіть себе та своїх рідних. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Аби не постраждати від негоди, співробітники ДСНС радять уникати переохолодження. Для цього слід обмежити час перебування на вулиці. Особливо це стосується дітей та людей похилого віку. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Грубих порушень правопорядку під час новорічних свят не допущено. Про це йшлося під час відеоселекторної наради за участі керівництва Національної поліції України, Державної прикордонної служби, Нацгвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій та міграційної служби. В новорічну ніч по Україні відбулось близько 1300 масових заходів, в яких взяли участь понад мільйон українців. Спокій людей охороняли 14 тисяч правоохоронців та 1000 військовослужбовців Національної гвардії. При цьому основна увага приділялась місцям масового перебування громадян та безпеці на автошляхах держави. Що стосується саме дорожньо-транспортних пригод. Загалом за цей короткий період правоохоронцями задокументовано понад 1000 фактів порушення дорожньої дисципліни, з яких лише 249 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Це на 5% менше, аніж за цей самий період в минулому році. За період проведення новорічних свят рятувальники забезпечили реагування на більше ніж 600 надзвичайних подій на території держави. В ході реагування силами служби врятовано 59 осіб, в тому числі на пожежах 31, на водних об'єктах 3 особи, на туристичних маршрутах 25 осіб. Ліквідовано 539 пожеж,
не допущено знищення вогнем 261 одиницю техніки, 261 будівлю і 8 одиниць техніки. Пасажиропотік в новорічні свята порівняно з минулим роком збільшився на 20% та завдяки спільній роботі прикордонників і поліцейських ситуація залишається контрольованою. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві цього року новорічні свята також видалися спокійними. Про це розповів в коментарі нашим журналістам Олександр Селіверстов, заступник начальника головного управління Нацполіції у Миколаївській області. Докладніше в сюжеті Катерини Лисюк. Попри всі пертурбації, що сталися за останній час у структурі Головного управління Національної поліції та достатньо велику нестачу кадрів, у новорічні та різдвяні свята на охорону громадського порядку в Миколаївській області було виведено трохи більше 700 співробітників. Понятно, возможно, не столько, сколько було раніше. Ну, люди ответственно подходят к своим задачам, не считаются с личным временем и не несут службу по охране публічного порядку. Спільно з поліцейськими у свята несли службу співробітники спецпідрозділів та батальйону «Святий Миколай», військовослужбовці Національної гвардії, громадські формування і, зрозуміло, управління патрульної поліції. Я можу сказати, що мало того, що ми не допустили якихось надзвичайних подій, у нас в це время знизилось кількість вообще уличних преступлений. Если там обычно в сутки могло быть и 6, то 1, максимум 2 преступления в общественных местах. На Різдво також передбачений посилений режим несення служби з охорони правопорядку. Як запевняє пан Олександр, кількість співробітників Нацполіції не зменшиться. Там є некоторые мероприятия, которые проводят городские власти города Николаева, там в населенных пунктах есть какие-то мероприятия. Мы все будем однозначно обеспечивать. Для того, щоб наші граждане нашого як міста, так і області чувствували себе в безпеці. У церквах, а їх на Миколаївщині 157, під час богослужінь будуть знаходитись не менше 2 поліцейських. Окрім того, продовжиться вуличне патрулювання. Поки тривають підрахунки необхідної кількості співробітників. Та вже зараз відомо, що охороняти громадський порядок в обласному центрі будуть 300 поліцейських. Понятно, что мы не сможем представить каждому жителю города сотрудника полиции, но максимально все, что будет возможно, мы сделаем. Личный состав по-прежнему несет службу в усиленном варианте, и мы продолжим это до окончания новогодних и рождественских праздников. Співробітники Національної поліції, спецпідрозділів та батальйонів нестимуть службу в посиленому режимі аж до понеділка, 9 січня. Надалі продовжать патрулювання та охорону громадського порядку на вулицях міста і області трохи зменшеним складом. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Петро Порошенко в присутності міністра оборони Степана Полторака та начальника Генерального штабу Віктора Муженка підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення порядку проходження військової служби. Черговий законопроект має поліпшити життя військовослужбовцям. Щойно підписаний документ дозволяє унормувати деякі питання, пов'язані з прийняттям, продовженням та звільненням громадян з військової служби. Зокрема, дасть можливість військовим, які проходять строкову службу за різними видами контрактів в особовий період, за бажанням підписати новий контракт або звільнитися в запас. Громадяни України, які уклали контракт під час особового періоду, фактично безстроковий, ми даємо можливість відновити справедливість і дати можливість командирам забезпечити їх звільнення. Президент зазначив, що реорганізація української армії та підписання нових контрактів йдуть відповідно за графіком. Тому поетапна заміна особового складу відбудеться безболісно та злагоджено. Разом з тим, ні на йоту не знизити боєздатність, боєготовність частини підрозділів, в першу чергу тих, хто знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції, в зоні проведення бойових операцій по захисту нашої держави. Новий законопроект внесе зміни до закону України про військовий обов'язок і військову службу. А зміни до Кодексу законів про працю та пенсійне забезпечення врегулюють деякі питання щодо збереження соціальних пільг для військовослужбовців. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом прес-центр штабу АТО повідомляє про те, що бойовики продовжують регулярні обстріли на сході України. Протягом минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції російсько-окупаційні війська здійснили 39 обстрілів на усіх напрямках. В результаті поранення отримали 2 українських військовослужбовців.
На Маріупольському напрямку з мінометів окупанти обстрілювали Широкине. З озброєння БМП гранатометів неодноразово вели вогонь по Широкиному, Павлополю, Мар'їнці та Водяному. По Широкиному та Талаківці також вогонь вели снайпери. З гранатометів та стрілецької зброї російські окупаційні війська протягом дня неодноразово обстрілювали Новозванівку, що на Луганському напрямку. На Донецькому напрямку з 82 мм мінометів Луганське, а з гранатометів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по наших позиціях в районі Майорська, Зайцево, Луганську, Авдіївки та Пісків. Загалом за минулу добу відбулося 39 обстрілів, двоє наших військовослужбовців зазнали поранень. І про відголоски війни на мирних землях. У Миколаєві невідомий намагався підірвати іноземних студентів за допомогою гранати. Озброєний хлопець вдерся до студентського гуртожитку Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Пізніше стало відомо, що хлопець перебував у стані алкогольного сп'яніння. Представники правоохоронних органів затримали його у парку Перемоги поруч із гуртожитком, де живуть іноземні студенти. При собі хлопець мав бойову гранату F1 та зброю. Коли на виклик приїхали патрульні поліцейські, зловмисник висмикнув чеку і викинув гранату у парк. Але вона не вибухнула. Свою поведінку нетверезий молодик змотивував тим, що особи неросійської національності крадуть наших дівчат, тому їх треба карати. До приїзду вибухотехніків патрульні з двох сторін перекрили рух на проспекті Героїв України і не допускали на місце пригоди городян. Поліція швидко відреагувала і злочинця вдалося оперативно затримати, уникнувши жертв серед населення. Як потім констатували правоохоронці, пістолет був заряджений холостими патронами. На даний момент з'ясовуються всі обставини події. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем та подій традиційні святкові застілля не кращим чином позначаються на загальному самопочутті людини. Тож про які прості правила харчування забувають українці в час зимових свят, розкаже головний гастроентеролог Миколаївської області. Українська кухня вражає різноманіттям страв, тому чималий вплив на традиції харчування мають національні особливості. Але рекомендації лікарів не складні. Повинно бути 2/3. Раціону рослинного походження, одна частина – це білкова, і половина частини – це жирова. Найкорисніші рослинні жири – сиродавлені першого віджиму. Серед тваринним найкраще є вершкове масло, проте лише натуральне. Оказується, сливочне масло є прекрасним пластичним елементом для заміщення поражених мембран печені і мембран тонкого і тлустого кишечника. Сніданок українця – перший, найкалорійніший та найважливіший прийом їжі. Ідеальний завтрак – це яєчниця, стара і добра, тільки не на рослинних жирах, а на сливочному маслі, та? І гречневий каш. Це єдина каша, яка не генетично модифіцирована, але вона відновлює роботу тонкого і тлустого кишечника. Обід має бути менш калорійним за сніданок, а після 14-ї години взагалі варто переходити на овочево-фруктовий раціон, бажано у сирому вигляді. Є біоритми роботи кожного органу. І робота кишечника якраз після 8-ї часов вечора. Тому кисломолочні продукти треба приймати во вторую половину дня. Питний режим – вода не більше 150 мл за один прийом та несолодкі компоти. Приймати їжу щодня та особливо під час свят краще не поспішаючи, наприклад, насолоджуючись сервіруванням. Тоді ризик переїдання суттєво знижується. Якщо все ж таки не втрималися від кількості страв на святковому столі, то наступної доби варто взагалі відмовитись від їжі. Екстремальні міри – це має бути те, що має прийняти те, що безвредне. Це фермент. Любой на основе панкреатина, чем больше, тем лучше. Ну и, конечно, какой-то спазмолитик. За визначенням ВООЗ, здоров'я – це не лише відсутність хвороб, це стан повного фізичного, душевного та соціального благополуччя. Тому їжа та вживана рідина – одні з найважливіших складових гарного самопочуття. Ганна Бадяна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З Новим роком на Миколаївщину прийшли й нові можливості для створення сім'ї. Оминаючи бюрократичну тяганину, тепер зареєструвати шлюб можна лише за одну добу. Про переваги нововведення – далі. Для деяких міст України такий спосіб експрес-одруження не новина. Але у місті Нерешених прискорену процедуру реєстрації впровадили нещодавно.
Раніше даний планний проєкт він працював в прифронтових областях, а також в туристичних зонах. Місто Київ, місто Одеса, місто Херсон. Сьогодні додатково розширено перелік областей, де працює даний проєкт, і ми організовуємо започаткування даної процедури на теренах Миколаївщини. Молодята, які вирішили скористатися даною послугою, мають звернутися до організатора шлюбної церемонії, інформація про якого розміщена на сайті Міністерства юстиції, після чого обрати час та місце проведення реєстрації шлюбу. Третій крок – укладання відповідного договору з організатором. Мін'юз пішов по кроку. Боротьбу з корупцією. Не шляхом покарання, не шляхом боротьби, а шляхом створення умов, за якою корупція буде неможлива. Людина обирає час, сплачує певні кошти в державу, з цих коштів сплачуються податки і реєструє свій шлюб в задоволений термін, який людині зручно. Молодятам більше не доведеться чекати місяць, аби укласти шлюб. Можна просто прийти до РАЦУ, подати заявку і сьогодні ж стати чоловіком і дружиною. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У різдвяні свята найбільше хочеться вірити в диво. Маленьким глядачам, дітям воїнів АТО, хворим та діткам з обмеженими можливостями подарували свято і казку про дівчинку, чия мрія таки здійснилася. Свято стало можливим завдяки благодійному фонду «Соняшник» та Миколаївському академічному художньому російському драматичному театру, який підготував виставу «Чарівник Смарагдового міста». Перший благодійний захід відбувся не тільки для діток, які потребують допомоги та уваги. Купуючи квитки на виставу для своїх дітей, батьки знали про те, що гроші з їх продажу підуть на благочинність для інших маленьких глядачів. Участвують не тільки діти, которым нужна помощь, ну и дети, которые купили, родители купили билеты, и дети как бы будут праздновать этот праздник вместе. Это очень важно в воспитательной цели, чтобы дети, ну вы, мы сами знаем, как в нашем обществе относится к инвалидам, к детям больным, к детям к онкобольным тоже как-то вот их все время хотят отстранить. Здесь есть дети и участники АТО, здесь есть дети, которые победили онкологию, для нас очень важно. Дети переселенцев и дети инвалидов, в частности слабослышащие дети, глухие дети, тоже являются нашими подопечными. А дети, родители, чьи приобрели билеты на нашу елку, вот они как раз сегодня являются теми самыми благотворителями. Гроші, зібрані з продажу квитків, підуть на підтримку дитячого відділення онкогематології, з яким співпрацює фонд. В родині Ганічевих хворобу перемогли, і фонд «Соняшник» відіграв у цьому не останню роль. Прийшла от з дівчинкою, це моя дочка, ми лежали в онкогематології, у неї лімфобластний острий лейкоз. Ми вилічилися, нам дуже допомагав благотворительний фонд «Соняшник». І от сьогодні ми тут, тому що ми знаємо, як це важливо. Сьогодні маленька Катруся із мамою прийшла подивитись казку та поспілкуватись з однолітками. Я бажала би щастя і здоров'я. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску ще одна майже казкова історія. Три хаски врятували кошеня від вірної загибелі і стали йому найкращими друзями. Мати Зозуля забула новонародженого в мороз на вулиці. В суворому кліматі його доля була очевидною, але маля знайшли собаки. Новонароджене кошеня розміром з вовняну грудочку було важко помітити під шаром снігу. Але хаски, котрі цього дня вийшли на прогулянку, судячи з усього, відчули живу істоту по запаху і принесли знахідку хазяїну. Діватись було нікуди, кошеня довелось рятувати. І тут сибірський хаски Ліло проявив благородство, взявши малюка під своє заступництво. Потрібно відмітити, що в такому віці тепло кошеняті необхідно не менше, ніж їжа. Тепло в організмі кішки дозволяє виробляти необхідні речовини, тому коли весь день і ніч Ліло не відходив від новонародженого, зігріваючи його своїм тілом, кіт почав оживати на очах. Коли у малюка відкрилися очки, в сім'ї вирішили, що час придумати ім'я. Назвали його Розі. Розі і Ліло незабаром стали нерозлучними друзями, тож хазяїн міні-розплідника вирішив завести інстаграм, де зміг би ділитися зворушливими знімками своїх вихованців. Ці світлини, зроблені за останні півроку, прекрасний приклад того, що дружба не знає меж. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжить відстежувати найцікавіші, найактуальніші події. Про них розповімо в найближчих випусках ТНМ. Я ж бажаю вам гарного вечора, приємного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!